Потім Ісус примовив до мешканців Назарету, ділився з ними свою радощу. Діж сповнилися слова пісні, які ще слышали. Діж є той день, якого очікувалися, то ми єстешми тим поколенням, яке живе в тих часах, а у яких пророковували зараз. Приходить власне сповнити то, що заповідяне від віку убогим глашати добру новину. Для нас дійсніших людей дійсніших часів глашення убогим доброї новини праві нічого не можуть, бо ми не віримо, що то значить убогі Ізраїля. Їх називано по-жидовську Амхаарес, що досконале докладне значило люди землі. То були люди, якими погордзали. Вищі середні Ізраїля зажуцали їм, що не знають засад життя правдивого ізраїліта. Чи не знали права священного шабату, не знали припису чистості, не знали, що можна їсти, а чого не вольно, і не знали, як ще складав офіар. Жидовське право не було єднак правим панствовим. Панствове право втеди було право римське. Натомість право жидовське можна було значити тільки втеди, якщо належало до якійсь замкнутої групи. А ті, яких називало убогими Ізраїля, не належали до групи привілейованих Ізраїля, не були пісажами, фарисеями, ученими в пісні, не були садуцеями. То були люди, які не знали таємничого права жидовського. Не знали, наприклад, чи вольно їсти ягоду, яке в шабат спадло з дерева. Чи вольно розв'язати вензел на шнурі в шабат. Чи вольно згасити полонцо свєці в шабат? Отож ті, хто того не знали, то були убоці Ізраїля. Їх називано хами, прикленці, мотлох. В Евангелії ведлог Яна заховалася розмова до стоїнків жидовських, які питають, чи ктокольвік зі старшизни або з фаризеуші увіжив в Нього, чи не в Ісуса. Тільки той мотлох, який є приклентий, бо не знає прав. Мотлох – то власне челюжці, амхаарес, то убоці Ізраїля. Що на ньому ще фаризеуш не повинен був мати жадний стичності з тими людьми. Не мав бути відділеним, але фаризеуш мав бути відділеним від тих убогих. В одним жидовським ділі, походжуючим з тих часів, під назвою Баба Батра, фаризеуш скаржився: «Бяда мені! Бо ото дали хліба єдному з люду жіє». В інших місцях Талмуду забраняще спридавач овоці кому-кольвік спосюд убогих. Убогі нам завжди кояжуще з бідним, але в тим випадку не хотіло б бідного чоловіка. Убогі мог бути богаче. Ту хоч і о тих, хто ж не знали права жидовського. Навіть аристократа,
который не знал жидовского права, уважаемый был за Амхаарезом. За убогим. Если не знал прав шаббату, не знал припису чистости и права, относящегося до культу, был звыклым смертельником, званым еще гедиот, от грецкого идиота. Фарисеу ж погарзал таким человеком. Натомест чьи, которых называно амхарезами, убогими Израиля, не отповедали погарду на Бога, але на народ, чьи люди, щегольні кобети, были цяло душу отдані фарисеушу, оказуючи їм незвиклий шацунок. І ото Єсус приймає в Назареті до фарисеушу. Мовить щось, що було не до прийняття. Хоча ж Єсус мовив словами пророка Ізаяса. Убогим глощіще добро новини. Єсус сподівався речі, вśród яких вирус буде разом з ними, разом з Єсусом, буде тішитися зі слів пророка Ізаяша. Але вкрутці оказалося, що його примова трапила на льодові стіни, на жінне серце. Між Єсусом а фарисеями здається ще спор. Єсус пробує, однак, отворити очі невідомим, отворити уші глухим. Зобачте, що причеж то написане у пророка. Зобачте, що Бог коха кожного чоловіка, що причеж приналежність до покоління Ізраїля не запевня нікому збавлення. Зобачте, що Бог певнего разу у здрав'я в водах Йордану серед чигана Амана. Не ізраїліти, тільки серед чика. На те слово всі унесли ще гніви. Встали і вижучили його з міста. З його міста, де ще виховав, грузили йому навіть смертю. Але Єсус, пришедши пośród них, віддалився. Пошед, аби сповнити діло свого Отця. Убогим глосить добру новину. І хоча ж от тамтого видаження в Назареті минело уж не одно століття, то однак в той примицийний Всесвятий, яку ти целебруєш, ще ж Казимир, дійсно, Єсус знову приходить, зараз уж до твоєї родини місцевості, до Нижніх Петрових. Jezus zawsze wstępuje do czegoś takiego małego, niskiego, niższych Piotrowic, aby razem z nami się modlić i wyruszyć z Tobą, księże Kazimierzu, w świat, aby ubogim głosić dobrą nowinę. I tak jak On, miał około 30 lat. I ty dzisiaj masz około 30 lat. Nikt nie może przewidzieć, co czeka ciebie na tej drodze. Jedyny jest pewny. Jezus nie pozostawi ciebie samego. A twoje głoszenie dobrej nowiny niech nie zna ograniczenia. А може ще здажить, що хтось
не зехце слухать слов доброї новини. Може, хтось зехце то глосення Евангелії ограничить тільки до єдної групи людей чи до єдного язика, втеді мов словами Святого Павла Апостола. Для жидів сталим ще як жид, для слабих сталим ще слабим, для всіх сталим ще всіх, аби хочеш узискати ніколих. Бог Отець привидів для тебе той час, те лято, в яких будеш глосив добру новину людям, поділеним між собою, сьогодні дійсно, в тим посланню не може бути латвего розв'язання. То посланні нема якогось програму. Наоборот, Ісус повіда, хто хоче йти за мною, нех завжди ще самого себе, чи нех дозволить, аби через його життя Ісус ставався обецним в тим світі. Ту потрібні не програми, але святлость Духа Святого. Не припадково вігілійна колекта на зіслання Духа Святого заховала свою давну просьбу, в якій молимося: «Пане, справ, нех Дух Святий з'єдночить розділені народи, аби кожен в своєму язику віддавав ці хвали». Для дійснішого чоловіка то приходить його виображення, що так можна молитися о єдність народу і одночасно о вільності язику. Але у доброї новини нема людських розв'язань. Каплан в тим світі є образом Христуса і повинен ним завжди позостати. Ісус мовить: «Я єстем з того і не з того свята». Але людська логіка мовить: «Так не може бути. Мусить бути або з того, або з тамтего. Не можна бути з того і не з того». Отож каплан мав бути власне таким чоловіком на подобінство Христуса. З того і не з того свята. Якщо ограничишся тільки до єдиного, втеді може стати ще досконалим фарисеушем, ученим в пісні, доктором права, писарем. Але не альтер Христус, не чоловіком в застемстві Христуса. Каплан не тільки є таким чоловіком, але і то, що він глосить, приходить людське поєнття. Не можна того прийняти без ласки Духа Святого. То каплан глосить, що Бог стався чоловіком, що Бог з неба стомпив на землю, що Ісус є рівночасно і Богом, і чоловіком. В офірі Євхаристичній сам Ісус Христос послугує ще капланами і мовить Отцю Небесному: «То є тіло моє, то є кров моя, яка за вас буде виляна». Ісус вимовляє слово. Ісус. Нех ласка Божа спомага вас, браття і сестри, в
chrześcijańskim życiu na każdy dzień. Ta prymicyjna msza święta to łaska Boża dla każdego z nas. To święto tych, którzy z dnia na dzień prowadzą życie chrześcijańskie. To święto tych, którzy budowali ten Kościół, tych, którzy boją się Boga. Boją się Boga. Niedużo ludzi pozostaje dzisiaj, którzy się boją Boga. Boją się Boga i Boga kochają. Którzy modlą się i znoszą cierpienia. Druga to była droga księdza Kazimierza do dzisiejszego dnia, do kapłaństwa. Długa droga, długo przemyśleń i dużo przeszkód, ale modlitwa wasza nie ustawała i to jest wasz udział. I trzeba, i my prosimy kapłani i biskupi o te modlitwy. Dalej modlitwa wspomaga każdego człowieka, a szczególnie kapłana. Modlitwa wspomaga, bo dzięki modlitwie kapłan odczuwa, że ktoś go kocha. Tam w górze ktoś za nim wstawia się u Boga. I wtedy staje się o wiele łatwiej wszystkie sprawy na ziemi. Bo jeśli ja wiem, że ktoś tam w górze za mnie słowo zamówił, Bóg spoglądał na mnie, to ziemskie sprawy mi stają się lekkie. Bóg spoglądał na mnie. Nie może być, żeby Bóg na mnie spoglądał. A Bóg nie tylko na mnie spogląda. Po imieniu mnie woła. Ciebie po imieniu woła. Kazimierzu, jesteś w moim sercu kochany. Niech Matka Boża weźmie każdego z nas pod swoją obronę i doprowadzi nas do swojego Syna, aby oddał nas kiedyś w ręce swojego Ojca w niebie. Amen. Most.